За словами Світлани Мізернюк, вона готує фірмову староконстантинівську юшку. Юшка вариться з 4 видів риби. В основному це червоні хребти лосося, потім ми додамо щуку, потім ми будемо закидати рибу короб і рибу карась. Тобто 4 види риби, щоб була жирна, смачна і з душою прикладена юшка. Валентина варить юшку за власним рецептом. Вартує страва 20 гривень за бокал ємністю 500 грамів. Це шурпа, як можна сказати, вариться на 3 бульйонах, на свиному, курячому, і в кінці кидається червона риба. В самому кінці і зелені, багато зелені. Потім береться і самий хороший такий отборний, де жар, в юшечку і 100 грам в кінці, і во, уха. Фестиваль проходить на території історико-культурного центру музею «Старий Костянтинів», каже його директор Іван Говда. Тут виступали творчі колективи, народні умільці, додає чоловік. Крім рибної юшки, гості могли скуштувати інших страв. Отборна картопля, отборна, чистим миєм, ріжемо на полосаті кусочки. При температурі определеній олії ми її кидаємо. Картопельку, вона обжарюється. Фестиваль приурочений до дня заснування міста Староконстантинова, каже міський голова Микола Мельничук. Тобто вся громада збереться для того, щоб підвести підсумок за рік, який пройшов від того свята міста 809 до 810 річниці. З нагоди свята полосував червоною рибою талісман музею Старий Костянтинів кіт Сангушко. Михайло Жила, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.